Озерне питання. Робоча група щодо обміління Шацьких озер провела засідання. Під час обговорення озвучили кілька причин осушення озера. У висновку народні депутати разом з експертами затвердили подальший план дій щодо порятунку озера Світязь. 12 лютого відбулося засідання членів робочої групи Комітету Верховної Ради України з питань екологічної політики щодо обміління Шацьких озер, який ініціював народний депутат від Волині за 21-м виборчим округом Степан Івахів. Делегація від Волині разом із столичними експертами обговорили наявні проблеми з водоймою та шляхи їх вирішення. Зокрема, фахівці виокремили декілька причин обміління озера Світязь, а саме зміна клімату, зменшення опадів, замулення і забруднення озера та несправність шлюзів. Також припускають, що на рівень води може впливати незаконно проведена каналізація. Пухатинний обхід для того, щоб все-таки з'ясувати, ще які причини говорять про те, що наше озеро мінімум. Також присутні обговорили питання Хотиславського кар'єру в Білорусі, який нині активно розробляють неподалік Шацького приозер'я. Спільний моніторинг українсько-білоруський проводився в 2013 році. Тоді за результатом цього дослідження не було встановлено прямого впливу Хотиславського кар'єра, але було встановлено, що при досягненні глибин 25 метрів і нижче, можливий істотний вплив цього кар'єру, вплив від кар'єру розпочався, хоча білоруські колеги це заперечують. Народна депутатка України Ірина Констанкевич запевнила, що про проблему обміління Шацьких озер знає і очільник держави Володимир Зеленський. Ми знаємо, що була зустріч президента України Зеленського із президентом Білорусі Лукашенком в Житомирі. Це питання порушувалося, і ми знаємо про доручення далі над цим питанням працювати, і відповідні розпорядження є. Тому я би просила, оскільки ми сьогодні будемо про це багато говорити, але ми маємо вийти на якийсь документ, в якому найголовніше, на моє бачення, має бути фінансово-економічна складова. Своєю чергою народний депутат України Степан Івахів розповів, що озеро Світязь є перлиною України і втратити таку гордість ми не маємо права. Тож потрібно негайно шукати шляхи порятунку Волинського озера. Із болем серця звертається і стукається в різні двері для того, щоб зарадити ці проблематики. У висновку члени комітету складуть спільне заключення та конкретний план подальших дій щодо збереження перлини Волині. Владислав Корнелюк для новин на часі.